по-перше, я читаю, дивлюся сайти, відомі мені, я не знаю, на якому сайті це знайшли, я вже не дивився і не хочу дивитися от, на різне. На друге питання хочу сказати одне, що це не я говорю, це народ України говорить про Віталія Володимировича Кличка. Це народ України довіряє йому. І народ України вибере його, обов'язково це відбудеться. А ми тут, які знаходимося, безумовно, що ми будемо все робити можливе і неможливе, для того, щоб він став нашим єдиним всенародно обраним президентом України. Я пробачаю ще про підозру. Ну, по крайній мірі, я знаю про підозру, що тільки мені підозра зроблена. Ну, от якщо ви подивитеся, воно пірамідно йшло до мене. Воно все йшло сюди. І саме великий удар хочу зробити по мені, да, вдарити. Ну, а чому саме по вам, от на вашу думку? А я при цим озвучував, тому що Коломієць – це та людина, я ненавижу корупціонерів, ненавижу. Я хочу викорінити з Чернівців, з України, щоб їх тут не було. Хай їдуть туди, де вони мають офшори і все остальне, а тут мають бути настоящі патріоти, настоящі українці, і ми хочемо, щоб вона була демократична, щоб вона не була корупційна. Оце я хочу робити в Чернівцях. Відчиніть, наскільки відставка самовихилічна сприятиме євроінтеграції? Це перший питання. Відставка Михайлішина, він взагалі сам повинен був давно написати заяву і тікати звідси, де, там, де він був раніше. Можна питання вам зустрічі? А розкажіть.